Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. В студії працює Владислава Стецьок. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Про несправедливість заявляли представники ОСББ міста на черговій сесії Рівнеради. Кажуть, співфінансування на капітальні ремонти для будинків з ОСББ та тих, кого обслуговують ЖЕКи, різне. Тож, чи вирішилось це питання, дивіться далі. Про рівноправне розподілення коштів заявили представники ОСББ міста на сесії Рівненської міської ради. Вони переконані, кошти з міської казни на капітальні ремонти мають виділятись всім будинкам однаково, а не вибірково. Тож, з відповідним зверненням і прийшли до депутатів. Вище викладено вимагаємо. Перше – справедливості, рівності у прийнятті рішень для будинків, де створено ОСББ та ні. Друге – обстежити та скласти детальний план заходів з дворового та міждворового асфальтування в місті Рівне, щоб цей адміністративний ресурс не був гречкою перед виборцями. Третє – дотримуватися програми, затвердженої рішенням Рівненської міської ради номер 1455 від 18.08.16 року та умов співфінансування будинків, де не створено ОСББ, з поліпшенням умов проживання. Зазвичай на програми співфінансування 70% виділяє місто, а вже 30% мешканці збирають своїми силами. Щоправда, міський голова поділяє обурення співвласників. Самі прогресивні, самі активні, ті, що щось роблять, ми їм даємо лише 70% вартості робіт. Ті, хто нічого не роблять, ми беремо, даємо 100%. Це очевидно несправедливо. Тому я за те, щоб тільки по програмах йшло фінансування. Хочете більше грошей, йдете в ОСББ. Не хочете, получаєте 40%, дякуйте державі за 40%. Міській раді розповідають, що незабаром у Рівному буде діяти одна програма, як для ОСББ, так і для будинків, що ще обслуговуються ЖЕКами. Відповідно до всіх чинних законів України, ми ніякого відношення до будинків не маємо. І так, як в радянський час ремонтували будинки, не маємо права. Тому, я не знаю, хто там став підбурювачем, але воно вчасно. Але ми вже місяць тому назад провели нараду, де розробляємо загальну програму. І відремонтувати будинок можна буде лише через цю програму. Це ваш будинок. Вкотре наголошую, я не знаю, вже раз 20 по телевізору показували. Де юре, будинок 9-поверховий на Північному чи на Ювілейному не відрізняється від будинку, де живе одна сім'я в Високоті. І підхід до нього абсолютно одна. Людям це не подобається. Ми всі Радянського Союзу. Усвідомлюємо, це не хочуть. Не буде іншого. Прийняті всі закони, такі, як вимагає МВФ. Це ваш будинок. І ремонтувати його повинні ви. Але ми ж відрізняємося від Польщі чи Німеччини. Зарплати інші. Ми це розуміємо. Тому в місті Рівної діють ті програми. Але всі ці програми, за моєю особистістю, будуть на користь ОСББ. Також міський голова Рівного Володимир Хомко запропонував вибрати представникам ОСББ людину, яку б міг взяти до себе радником, аби власники багатоквартирних будинків мали доступ до всіх рішень, що виносяться на сесію Рівненської міської ради. Юлія Пюро, Ельдар Магомедов, випуск новин. На Рівненщині зростає кількість охочих скористатись зеленим тарифом. В минулому році таких користувачів було 15, у цьому ця цифра зросла до 70. Також в області з'явилась перша біогазова станція, яка виробляє електроенергію з метану. Офіційне відкриття відбулося ще восени, але установка досі не може повноцінно розпочати свою роботу. Чому саме, питання вивчали наші журналісти. Ось так на наших очах метан, який виділяється зі сміття на полігоні, біогазова станція перетворює в електроенергію. Речовину, що може призводити до загоряння, вже давно навчилися використовувати в економічно корисних цілях у Європі. Цей досвід запроваджують і в Україні. Метан виробляється в великих кількостях, настільки, що його вистачає для того, щоб прорвати слой мусора, вирватися на поверхність, змішатися з повітрям і стати причиною воспламінення або просто загрязнення атмосфери. Ми цей метан збираємо. Устройство, схоже на карбюратор двигателя, змішує його з повітрям в той концентрації, яка достатньо для роботи двигателя. У планах продавати цю електроенергію по зеленому тарифу, але поки справа повільно рухається вперед, розповідають підприємці. Так як ми все ще не підписали документи з обленерго, то от в дану секунду уже 150 кВт в час эта установка просто дарит электроэнергию
городу і району. В свою чергу, Рівнеобленерго готовий укласти договір. Із технічної точки зору це питання погоджено, але весь пакет документів потребує доповнення, кажуть представники. Зокрема, це сертифікати на трансформатори напруги та струму. Як тільки повний пакет документів, якого Рівнеобленерго вимагає, керуючись законодавством України, нам буде подано, за 2-3 дні питання буде врегульовано і можна буде розпочинати дослідну експлуатацію цієї установки. Вона має місяць пропрацювати в тестовому режимі для того, щоб оцінити реальну кількість виробленої електроенергії, яка, до речі, буде напряму продаватися в ДП «Енергоринок». Загалом кількість бажаючих скористатися виробітком електроенергії з альтернативних джерел зростає. В минулому році таких користувачів було 15. Станом на сьогодні їх вже 70. Ірина Лаговська, Дмитро Грабовський, випуск новин. Рівненщина на кілька днів стала медовою столицею України. В Олександрію на бджолярський круг з'їхались 5000 пасічників із Київської, Дніпропетровської, Харківської, Житомирської, Черкаської, Івано-Франківської, Тернопільської, Волинської областей та навіть з Польщі. На медовій зустрічі побували і наші журналісти. Відкрили сезон. Вперше на малий бджолярський круг саме до Олександрії з'їхалися бджолярі, апіотерапевти, медовари та виробники обладнання з усіх куточків України. Офіційно прапор бджолярського кругу піднімають найстарші і наймолодші пасічники. Вік 90 та 10 років. Символічно представники різних поколінь запалюють і 80-кілограмову воскову свічу. Тож сезон сміливо можна називати відкритим. Далі виступи провідних фахівців у галузі бджільництва, медоваріння, ветеринарної медицини та обмін досвідом. Для багатьох така зустріч є необхідністю. Пасічники знайомляться з передовим досвідом, знайомляться особисто один з одним. Оці живі контакти дуже важливі у наш час, тому що багато пасічників є фактично соціально відторгнутими, а спілки пасічників роблять їх частиною громадянського суспільства. Загалом Україна займає перше місце в Європі по виробництву меду та входить у п'ятірку найбільших експортерів. Але цей бізнес розвивається переважно на ентузіазмі самих бджолярів, розповідає віце-президент спілки пасічників України. Наш мед дуже користується попитом і в Європі, і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. Ми експортуємо, ми квоту меду 5 тисяч тонн на Європу, яка у нас є квота, ми її виконуємо за 2 тижні, річну квоту. Тобто в нас потенціал набагато більший. Але поки що ми торгуємо з сирцем, медом з сирцем, тобто сировиною. Ми прагнемо до того, щоб нам торгувати медом, який буде запечатаний в баночку, який буде підписано, що це мед з України. Ми можемо експортувати напої медові, ми можемо експортувати медову косметику, ми можемо експортувати багато лікарських препаратів і оздоровчої продукції бджільництва. Тобто перспективи в нас дуже великі. Рівненщина теж славиться своїми традиціями бджолярства. Офіційно у нас зареєстровано близько 5000 господарств, що займаються цією справою. Такий напрямок перспективний, розповідає керівництво області. Товар дуже перспективний. В Євросоюзі, в інших країнах користуються величезним попитом наш український мед. І я думаю, що ця галузь якраз на підйомі, вона ми маємо тільки підтримувати і зробити все для того, щоб наші пасічники виготовляли якісний продукт, сертифікований продукт, який може споживати і український споживач, і в інших країнах. Не лише про перспективи, а й про традиції українського народу, пов'язані з бджільництвом, розповідає пасічник із майже 30-річним стажем Василь Соломка. Бджільництво не занепадало, тому що продукт одночасно і цілющий, і харчовий продукт. От, ну і залишилося в традиціях знахарських порадниках багато. Він раніше був як ліки, потім з'явилася фармація, потужна фармація. І лікарські властивості потрошку забуваються, тому що хто може порівняти, так сказати, ефективність лікування довго або профілактично, це як з дробовика стріляти, а фармація – це як снайперської гвинтівки. Роздивитися і скуштувати всю продукцію учасники та гості бджолярського кругу мали можливість на ярмарку. В асортименті також спеціалізована література, техніка для пасічників та препарати, аналогів яким важко підшукати у світі. Про свою бджолину косметику розповідає Марія Шотік із Волині. Кремомолоджуючи, тут дійсно ставка робиться на вітамін Е, який дійсно купляю в аптеці, додаю до воскової основи.
для того, щоб трошечки підсідати. Є з маточним молочком, є під очі, є над очі. Консультуючись із косметологами, ну, робимо зразки і пропонуємо людям не куплятися на дорогі упаковочки, на дорогі баночки, а робити щось своє, воно буде ближче до лиця і ближче до серця. Також на учасників чекали майстер-класи із старовинних промислів, виробництва медових напоїв та косметики. Організатори переконують, такий захід не останній. Любов до меду прививатимуть і серед мас. Тому у планах провести фестивалі із залученням медоварів та конкурсу питного меду. Все, аби нація знала та цінувала своє рідне. Ірина Лаговська, Дмитро Грабовський, випуск новин. І на продовження теми. Від традицій виробництва меду до експорту на світові ринки. Саме про ці перспективи говорили за круглим столом представники влади, бізнесу та громадськості у Рівному. А також спільними зусиллями намагались знайти шляхи вирішення проблемних питань на медовому ринку. І хоча Україна є одним з найбільших експортерів меду у світі, у нас є чимало проблем на законодавчому рівні, стверджують експерти. Більше розкажуть наші журналісти. Україна є одним з шести найбільших виробників меду в світі та щороку забезпечує до 5% світового виробництва. Бджільництво має величезний потенціал для нарощування експорту та розвитку малого і середнього бізнесу в сільській місцевості. Проте висока вартість продукції та непрозорі правила виходу на вітчизняний ринок заводять галузь в тінь. У цій сфері Україні варто брати приклад з країн ЄС та США, стверджують організатори круглого стола у Рівному. В Швеції, наприклад, з метою популяризації бджіл, жителі Стокгольму розводять їх на дахах багатоповерхівок, а також висаджують медоносні квіти в себе на балконі. В Європейському Союзі рішенням парламенту була прийнята резолюція, яка рекомендувала насаджувати нектароносні рослини на тих землях, які не використовуються. Це прийнято на рівні офіційних документів. В Сполучених Штатах, наприклад, вартість оренди однієї бджолосім'ї може сягати до $160. Це ті цифри, які підтверджують актуальність, ті цифри, які показують, наскільки цей ринок перспективний. Експерт ЕУ «Фобізнес» Фобіз Джошуа Бадах зазначає, український мед користується великим попитом у ЄС. В рамках співпраці з Євросоюзом квота для України була збільшена. Проте ціна української продукції є значно нижчою за аналогічну з інших країн, адже експортується переважно сировина. За рахунок співпраці влади та бізнесу ціну за експорт меду можна збільшити, впевнений експерт. Это дает тоже определенный толчок в развитии экспорта, потому что если украинское законодательство гармонизировано с европейскими нормами, это тоже дает определенный толчок в развитии экспорта. На сегодняшний день около 72% украинского меда уже идет в Европейский Союз. Но при улучшении законодательства этот мед может идти с большей добавочной стоимостью. За оцінкою фахівців, 98% виробництва меду в Україні зосереджено в приватних господарствах населення і лише 2% виробляється зареєстрованими суб'єктами господарювання. При цьому майже кожен сотий українець займається бджільництвом, а це близько 400 тисяч пасічників, що за умови офіційної реєстрації суттєво збільшать підприємницький потенціал та сприятимуть регіональному розвитку. Павло Невесенко, Ельдар Магомедов, випуск новин. Такі маленькі вже виборюють свої перші кубки. Діти з різних областей України зібрались у басейні «Авангард» на відкритий кубок Рівненської області під назвою «Red Shark». Серед юнаків та дівчат побували на змаганнях і наші журналісти. Відкритий турнір Кубку області з плавання «Red Shark» проводиться у Рівному вдруге. В змагання зголосилися взяти участь 10 команд з різних куточків України. Цьогоріч координатори проєкту спільно з факультетом здоров'я, фізичної культури та спорту дали змогу зробити перший заплив діткам з інвалідністю.
Зробили один поза, можна сказати, заплив поза положенням, але цей заплив спеціально для дітей з інвалідністю. Так, щоб саме основна задача цього запливчику – це, щоб діти зрозуміли, що вони є невід'ємною частиною нашого суспільства, і ми їх не відрізняємо від інших дітей, вони такі самі, і ми хочемо, щоб вони це відчували, що ми про них думаємо. Після чого продовжили запливи учасники до 11 років. Організатор чемпіонату, дворазова чемпіонка Європи Катерина Дікіджі розповідає, що такі дитячі змагання проводяться задля вдосконалення спортивних вмінь та зміцнення дружніх зв'язків між представниками різних регіонів України. З молодого віку так, формується характер, бажання досягати певних вершин. Ми почали з маленьких дітей, тому що щоб більше зацікавлювати, щоб вони хотіли займатися плаванням, щоб це були здорові діти, це здорова нація. Також такий турнір дозволяє побачити готовність діток до змагань. Юні плавці мають змогу набратись не тільки досвіду, а й стати більш мотивованими до нових звершень. Ми вже працюємо в Бориспілі, точніше я працюю 4 роки, і за ці 4 роки ми підготували 4 проекти, і один із них, які ми сюди привезли, це «Бобрята-4», це набір минулого року. Займаються лише півроку вони і будуть плити дві дистанції. Те, що ми освоїли, це вільний стиль і на спині. Дітки не єдині, хто хоче позмагатись у турнірі. Професійні плавці просять громадську організацію «Red Shark» організувати у Рівному і змагання для дорослих. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе!